Майже рік триває співпраця UPG та медиків-волонтерів Freedom Ukraine. Як результат, 10 тисяч цивільних мешканців Донеччини, Херсонщини, Харківщини та інших громад вже отримали якісну медичну допомогу. Рятуватиме життя наших людей на прифронтових та звільнених територіях і мобільний шпиталь. На ремонт та сучасне оснащення автобусу компанія інвестувала понад 3,6 мільйона гривень. Клініка на колесах дозволить консультувати, проводити дослідження та навіть хірургічні втручання. У ній прийматимуть пацієнтів лікарі 7 спеціальностей. І це там, де умови складні, а шлях цивільних до медичної допомоги був відрізаний. Разом з волонтерами ми вже подолали 300 тисяч кілометрів. Для рятувальних місій спрямували 65 тисяч літрів пального і продовжуємо бути поруч. Пишаємося, адже пліч-о-пліч з нами – неймовірні люди. Це і ви, наші клієнти. Дякуємо, що через горнятко кави, придбане на UPG, придаєте енергію добра туди, де його гостро потребують. Тепло ваших сердець змінює світ на краще. Віримо в Україну та перемогу добра. Його сила у кожному з нас.